Безпосередній учасник інциденту, громадський активіст Олександр Пересоляк, ще не може оговтатись від вчорашніх подій. Розповідає, все розпочалося ще 8 березня, коли представники Карпатської Січі під час акції облили фарбою жінок в центрі міста. З цього часу він та ще декілька активістів активно зайнялись діяльністю організації. Після цих таких публічних постів у Фейсбуці, понеділок, вчора, я, наскільки вже був обізнаний, зранку почалось переслідування активістів. Зрештою, публічні звинувачення на адресу представників Карпатської Січі не залишилися без наслідків. Після інциденту Олександр Пересоляк повідомив про побиття. Написав відповідну заяву в поліцію та звернувся до лікарів, аби зафіксувати нанесення тілесних ушкоджень. Каже, наразі боїться і за власну безпеку. Я дав коментар ОБСЄ. Я подав заяву про злочин після цього. Я йду офіційним шляхом, звернувся в травмпункт, зафіксував тілесні ушкодження у вигляді побоїв. Да? Буду рухатись далі в законному руслі і вимагати правоохоронні органи забезпечувати виконання притягнення до відповідальності винних осіб. Причина конфлікту саме в негативних публікаціях щодо Карпатської Січі. Підтверджується інша учасниця інциденту. Редактор газети «Сила народного контролю» Лариса Приходько. Через стан здоров'я зустрітися з нею не вдалося. Однак остання в телефонному режимі запевняє. Саме через матеріали, висвітлені в соціальних мережах, змусили представників Карпатської Січі іти на радикальні методи. В правоохоронних органах кажуть, наразі звернення вивчають, після чого в разі виявлення порушень буде відкрито провадження. Однак адміністративне або кримінальне поки що поліції не знають. Поліція наразі проводить перевірку. Обидві сторони звернулися до правоохоронців з відповідними заявами, у яких виклали суть своїх претензій та повідомили шляхи їх вирішення, як можна владнати цю проблему. Наразі поліція з'ясовує всі обставини, ми проводимо перевірку, встановлюємо всі причини інциденту. Якщо у діях цих громадських організацій будуть виявлені якісь порушення, то в майбутньому ми зможемо говорити про відкриття кримінальних справ чи адміністративних справ.